разок, как... Да, знам, как уже. Давай, ты будешь кормить. Брат ми смята, че сте приятели и ранен войник. Вие двамата, що не го вземете той? Да си хванете влак, ще ти оправя в Москва, а? Командир, он не мог сам да пази сюда. И какво? Ще дойте, ще го свърхте от тук? Да. Якби був нормальний український воєнний, ти також би його прогнав з рідної для нього землі, а? Да ви всі чужоземці, хто вам дав право вирішувати долю українців, а? Час друг по раунду.